Неспокойно было и в столице. Правоохранители до сих пор выясняют, чем именно подорвали один из офисов компании «Киевэнерго». Взрыв прогремел около полуночи в одном из спальных районов Киева. Здание выбило окна и двери, обошлось без пострадавших. Сначала полицейские заявили, что преступник использовал гранату, а затем опровергли эту версию. Перша інформація про те, що зловмисник міг використати гранату, не знаходить свого підтвердження. За фактом вибуху правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. На місці вибуху продовжують працювати слідчо-оперативні групи та вибухотехніки, аби при світлі дня ретельно провести огляд і встановити, який саме вибуховий пристрій був застосований. За вчинення цього злочину зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі.